13-та година в столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. Наслідки потужної бавовни біля Євпаторії. За попередніми даними, знищений російський комплекс ППО «Тріумф». Унікальну спецоперацію провела військова контррозвідка СБУ спільно із ВМС України. Успішно відпрацювали безпілотники та крилаті ракети «Нептун». Спочатку дрони вразили очі комплексу, радари та антени, а після виведення з ладу радіолокаційних станцій підрозділи військово-морських сил двома «Нептунами» вдарили по пускових комплексах С-300, С-400 «Тріумф». Ціль уражена. Установка коштує 1 мільярд 200 мільйонів доларів. У Міністерстві вбивства РФ ж переконують, що російська протиповітряна оборона буцімто знищила 11 українських безпілотників над півостровом. А можна потише як-то? Вот, говорю, что ракета... Там не бассейн наш разнесло, а? Там не бассейн наш разнесло, а? Нам туда ехать? Да, как бы да. Человек какие-то легкие были. Да. Я еще не мог понять, что это такое. Я же проснулась и думала, что это такое? Да гром гремит, что ли? Ох, ё-моё. Загорелось. Они, может, в склад попали. Вороже ППО працювало біля Ялти та Юрівки на Донеччині. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Додав, що після 9-ї ранку гучно було у Маріупольському районі. Гаряче у Саратові. Там прогримів потужний вибух. Здійснявся гігантський стовп диму. Офіційних даних наразі немає, але очевидці припускають, ймовірно, йдеться про пошкодження газопроводу. Там зайнялася сильна пожежа. Стовп диму видно на відстані кількох кілометрів. У соціальних мережах публікують фото і відео. От Саратова кілометрів 5 від'їхали. Вон пламя бушує. Дим вверх піднімається. Что это полыхнуло конкретно? Субмарину «Ростов-на-Дону» знищили наші захисники минулої доби. Генштаб Збройних сил України додав новий пункт до статистики втрат ворога – підводні човни. За добу, що минула, наші воїни відправили до пекла 620 окупантів. Також подбали про знищення 15 ворожих танків і 18 бойових броньованих машин піхоти. Не стало Узгарницького війська і ще 42 артилерійських та 3 реактивні системи залпового вогню. На купу обсмаженого металу перетворили 47 ударних дронів і пішов на дно великий десантний корабель РФ і Мінськ. Автомобільні техніки, у які в країни-агресорки також поменшали. Від учора не заводяться ще 14 військових автомобілів, росіян і 5 одиниць спеціальної техніки. Вночі окупанти запустили по Україні 22 дрони «Камікадзе». 17 ворожих шахедів знищила наша протиповітряна оборона. За даними командування повітряних сил ЗСУ, загарбники запускали безпілотники кількома групами із трьох напрямків. Місця пуску – мис Чауда в тимчасово окупованому Криму, Єйськ та Курськ – це вже РФ є. Рухалися безпілотники на Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську та Сумську області. Зокрема, в небі над Миколаївщиною захисники неба збили 8 шахедів. Щонайменше 2 російських безпілотники влучили по Сумщині. За даними тамтешньої обласної військової адміністрації, ворожі дрони поцілили продуктовий магазин у Юнаківській громаді та лазню у Новослобідській ОТГ. Загалом впродовж ночі росіяни били по прикордонню Сумщини тричі. І ще один російський безпілотник вночі вибухнув на Запоріжжі в селищі Трудове, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Люди через цю атаку не постраждали. Є руйнування господарчих будівель та складських приміщень. Минулої доби росіяни завдали по регіону 153 удари. Під ворожий вогонь потрапили жителі понад 30 населених пунктів. Окупанти били з реактивних систем залпового вогню по Новодарівці –
Темирівці та Лук'янівці. 8 авіаснарядів рашисти скинули на Оріхове. Крім того, 3 ударні дрони атакували Степове і П'ятихатки. Загалом правоохоронці зафіксували понад 2 десятки повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Минулося без постраждалих. Мінус 3 безпілотники росіян вночі оборонці неба збили над областю ворожі дрони. Це Дніпропетровщина. Про це інформує обласна військова адміністрація. Уламки однієї з збитих цілей впали в першотравненській громаді. Частково зруйнована оселя. Ще 6 будинків пошкоджені. Понівечені і 8 господарчих споруд та 3 автівки зайнялася суха трава. Окупанти цілили по Марганецькій громаді. Надзвичайники обстежують уражену територію. Всюди минулося без постраждалих. 6-річний хлопчик загинув під час нічної атаки по Білозерській громаді. Це Херсонщина. За даними Офісу генпрокурора, рашисти вгатили з артилерії по селу Новодмитрівка. Ворожі снаряди поцілили по приватному будинку, де були діти. 6-річний хлопчик зазнав травм, несумісних із життям, а його 13-річний брат потрапив до лікарні у тяжкому стані. Через цю атаку поранені 3 сусідів, які намагалися допомогти дітям, але теж опинилися під ворожим вогнем. Наслідки обстрілу фіксують правоохоронці. Прокурори розпочали розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Крім того, загарбники атакували Михайлівку, поцілили в адмінбудівлю. Вона понівечена. Комбайнер підірвався на протитанковій міні у селі Благодатне на Харківщині. Він саме працював у полі. Вночі росіяни зруйнували адмінбудівлю в Вовчанську, повідомляє чільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Напередодні у Великому Бурлукові вибиті вікна в адмінбудівлі. Пошкоджені домівки місцевих та 4 легкові автівки. Майно агрофірми було під прицілом московитів у селі Чернещина. Пожежі горіли у Петропавлівці. Полум'я охопило селю, також спалахнула трава на околиці селища. Росіяни поранили одного жителя Авдіївки на Донеччині. Протягом доби окупанти пошкодили будинки на 3 вулицях міста, повідомляє влада області. У Турському одна домівка знищена вщент, знесло стіни та покрівлю. Ще один будинок пошкоджений, потрощений шифер на дахах осель у Новоукраїнці, Торецьку і Часовому Яру. Без вікон лишилося 18 житлових будинків у Шахтарському. 30 разів московити били по Угледару. Також ворожі снаряди прилетіли у Мар'їнську, Костянтинівку та Куряхівську громади. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському напрямку та стримують штурми московитів на сході та півдні країни. Загалом впродовж минулої доби на фронті відбулося 29 бойових зіткнень. На Куп'янському та Бахмутському напрямках противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України. В районах північно-східніше Берестового Харківської області, Білогорівки Луганської області та Богданівки Донецької області. Своєю чергою Сили оборони України мали частковий успіх в районах Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки Донецької області. Наші захисники стійко тримають оборону Мар'їнки, де протягом минулої доби противник здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Крім того, всі атаки ворога в районах Малої Токмачки та Вербового Запорізької області обернулись для окупантів значними втратами як у живій силі, так і в техніці. Водночас на Авдіївському та Мар'їнському, а також Шахтарському напрямках Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу, тиснути на ворога, проводити штурмові дії та відвоювати нашу землю. НАТО знову не побачило ознак навмисного нападу Росії на Румунію, на території якої втретє за тиждень виявили уламки російських дронів «Камікадзе». Про це повідомляє Sky News із посиланням на офіційного представника НАТО Ділана Вайта. За його словами, румунська влада зберігає пильність і проводить повне розслідування. Вайт наголосив, що НАТО солідарне з Румунією, а генеральний секретар Єнс Столтенберг розмовляв на вихідних із румунським президентом Клаусом Йоганнісом. І Альянс продовжує стежити за ситуацією в тісному контакті із румунською владою. Росія і близько не може повернутися до того запасу ракет, який в неї був до Великої війни. Про це заявив представник головного управління розвідки Українського міністерства оборони Андрій Юсов. Таким чином він спростував інформацію, яку напередодні публікувало видання «Нью-Йорк Таймс». Журналісти написали про те, що Москва зараз виробляє більше ракет, ніж до повномасштабного вторгнення. Таким чином зробили висновок, що санкції не працюють або працюють погано. Ворог, безумовно, намагається
нарощувати виробництво зброї, в тому числі і ракетних озброєнь, і переводити економіку на військові рейки. Але виробництво, поточні обсяги виробництва не дозволяють навіть близько повернутись до рівня запасів ракетного озброєння станом до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого. І до таких обсягів ще довший період повернутися не зможуть. Але тим не менше загрози ракетних терористичних атак по енергетичній системі, по цивільній інфраструктурі зберігаються. І це серйозний виклик для українських сил безпеки і оборони, як, власне, і предмет роботи для нашої проукраїнської міжнародної коаліції. Безумовно, робота в цьому напрямку ведеться. День танкових військ відзначають в Україні 14 вересня. Воїнів-танкістів із професійним святом привітав і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він відзначив, що саме українські танкові війська зіграли вирішальну роль у визволенні Харківщини минулого року. Не менш важливу роботу танкові екіпажі виконують на передовій і зараз. Шановні танкісти, побратими, вітаю вас всім танкіста. Тримайте порох завжди тупі, а ворога в прицілі свого танка. Знищить його безжально, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Зі святом славних танкістів вітають всі українці. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилиночок повертаємося до наших розмовних студій. Чекаємо в гості Олександру Матвійчук, правозахисницю, голову управління Центру громадських свобод.